Президент Володимир Зеленський відсторонив від посади голову офіса генпрокурора Ірину Венедіктову та призначив Симоненка Олексія Юрійовича. Також усунув від виконання обов'язків голову Служби безпеки України Івана Баканова. Укази з'явилися на сайті Офісу президента. Відповідно закону України про правовий режим воєнного стану постановляю відсторонити Венедиктову Ірину Валентинівну від посади генерального прокурора йдеться в повідомленні. Також іншим указом виконувач обов'язки генерального. Прокурора Зеленський призначив Симоненка Олексія Юрійовича. Відповідно до статті дисциплінарного статуту збройних сил України, затвердженого законом України від 24 березня 1999 року усунути Баканова Івана Геннадійовича від виконання обов'язків голови служби безпеки України йдеться в повідомленні. Володимир Зеленський у відеозверненні заявив, що за час війни у правоохоронних органів були виявлені чисельні випадки державної зради. Ухвалив рішення про відсторонення від посад Генерального прокурора та про усунення голови Служби безпеки України. Хочу, щоб мене сьогодні почули і усі, від кого залежить надзвичайно чутливе питання призначення нового керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Моя позиція як президента України конкурс, який відбувся, має призвести до цілком логічного рішення. Про призначення нового керівника. Відповідна людина обрана, і від конкурсної комісії залежить фіналізація цього рішення. Чому це питання чутливе? Відповідь очевидна: без повноцінного керівника такої інституції неможливо і її повноцінне функціонування. До речі, те саме стосується і Національного антикорупційного бюро України. Строк повноважень попереднього керівника завершився і має відбутись конкурсна процедура для відбору нового очільника НАБУ. згідно з указом президента Малюк Василь Васильович призначений тимчасовим виконувачем обов'язки голови служби безпеки України.